Власниця Форду Ф'южн приїхала до салону краси, аби причепуритися. Місця, щоб припаркуватися, не знайшла, а тому заїхала на газон, який доглядають мешканці сусідньої багатоповерхівки. Це парковочне місце салону. Я не дозволяю тут паркуватися. Я не наїхала на світло, якщо ви замітили. Я об'їхала і відьорочка об'їхала. Валерія мешкає у під'їзді біля зеленої ділянки. Вона розповіла, що сусіди поливають газон, обладнали місця для сидіння. Мешканці під'їзду регулярно збирають гроші, аби доглянути маленьку зелену зону біля своїх вікон. І її обурює, що дехто, аби припаркуватися, готовий зруйнувати чужий труд. Не всі воспитані грамотно і уважають труд других, дозволяють собі заїхати на чужий труд, на чужу територію, тому що їм так удобно. І роблять із цього парковку. Вона 250 гривень заплатить ще штраф, і нічого їй не буде. А цей газон треба буде перестилати заново. Ми викликали правоохоронців. Поліція зафіксувала факт порушення правил паркування. Цього разу власниця білого автомобіля не стала розповідати, що газон – то паркувальне місце біля салону краси. Свою вину визнала. Автомобіль порушив правила дорожнього руху, а саме правил 15.9 є, стоянка на газоні, чим отримає штраф по частині 1 122 255 гривень. Стали свідками неправильного паркування, маєте право викликати поліцію, аби правопорушник відповів за свої дії. Олександр Славний, Олександр Наумов, Опенюс, телеканал відкритий.